понеділка. В ефірі Бесарабія ТВ новини, в студії Олена Малий-Іван. Вітаю вас. Сьогодні у нашому випуску. 29 січня у нашій державі відзначається День пам'яті героїв Крут. У Білгород-Дністровській РДА відбулась апаратна нарада. Ізмаїльський стадіон очікує на нове життя. Минулі вихідні для білгород-дністровських правоохоронців видались досить напруженими. Поліціянтам довелося 100 разів виїжджати на виклики, а прикордонники затримали 12 порушників. Про це та не тільки дивіться далі. Залишайтесь з нами та не перемикайтесь. 29 січня у нашій державі відзначається День пам'яті героїв Крут. Багато років тому молоді захисники ледь створеної УНР власною кров'ю вписали нову героїчну сторінку в історії української визвольної боротьби. Вранці 29 січня в Ізмаїлі у пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченко відбувся міський мітинг, присвячений Дню пам'яті героїв Крут. На площі перед Палацем культури зібралися представники керівництва міста та району, поліцейські та військові, журналісти, курсанти, працівники шкіл, бібліотек і музеїв. Ведучі заходу Олена Попеско та Валерія Мазуріна нагадали історію про те, як в бою біля залізничної станції Крути 300 курсантів військової школи вступили в сутичку зі значно переважаючими, добре озброєними і навченими силами противника. Ціною свого життя вони виборювали право українського народу жити у власній державі. У пам'яті кількох народів зберігається історія про 300 героїв, що загинули, захищаючи свою землю від нападників. У давніх греків це були 300 спартанців, у грузинів 300 арагвійців, а в українців 300 козаків під Берестечком та 300 юнаків під Крутами. 29 січня 1918 року на залізничній станції поблизу селища Крути за 130 кілометрів на північний схід від Києва розпочався бій, який тривав 5 годин між багатотисячною більшовицькою армією та 300 київськими студентами, що захищали підступи до Києва. У запеклому протистоянні загинули одні з кращих синів України того часу. Однак попри поразку, їх подвиг та героїзм і досі залишиться яскравим прикладом патріотизму та любові до нашої батьківщини. Кров під Крутами не була пролита марно. З неї, наче з безсмертя, розцвітають пелюстки волі. Вже 29 січня 1919 року на роковини бою під Крутами до Аскольдової могили героїв, де вони були урочисто переховані у березні 18-го року, прийшли студенти та гімназісти. Присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх загиблих героїв України, після чого відбулося покладання квітів до пам'ятнику Великому Кобзарю. Господа, щоб ти страждав без нього. Галина Величко, Ігор Коц, Ізмаїл, Бесарабія ТВ. 29 січня в Одесі вшанували пам'ять героїв Крут. В урочистостях взяли участь представники влади, духовенства та громадськість. Під акомпанемент оркестру хор Одеського училища мистецтв та культури виконав гімн України. Вірші про героїчний подвиг юнаків у бою зачитували студенти театрально-художнього училища. Губернатор Одещини сказав, далі цитую, «Ціле століття минуло з дня, коли 400 українських юнаків та козаків вільного козацтва дали відсіч 4000 більшовицьких загарбників. Бій під Крутами навчив нас, що невелика група людей, об'єднаних спільною ідеєю, здатна зломити будь-якого ворога, навіть якщо його армія більше в десятеро. Бій під Крутами навчив нас, що свобода та незалежність варті того, щоб за них віддати життя. Адже без свободи народ не має майбутнього. Шануємо ж героїв. Вони були одними із тих, хто створив основу для сьогоднішньої незалежної держави. Слава Україні! – наголосив Максим Степанов.
29 січня у Білгороднестровському на меморіалі слави до почесної вахти залучили студенти рибопромислового технікуму. Молоді люди прийшли, аби вшанувати історичне минуле нашої держави. Про подробиці заходу вам розкаже Сніжана Ільїна. 29 січня у нашій країні шанують героїв Крут. Багато років тому молоді люди віддали своє життя за свободу та незалежність держави. У Білгороднестровському теж згадують загиблих воїнів. На меморіалі слави до почесної вахти залучили студенти рибопромислового технікуму. Я їх знайомлю з обстановкою, розказую, що таке меморіал, що таке музей бойової слави, за чим воно, хто тут, скільки. То, когда и как воевал, кого вспоминаем, когда чествуем. Это не в том плане, что тут какое-то почетное, как раньше был, выставлялся караул, тут стояли часовые. Сейчас уже ничего не выставляется. Приходят в основном дети, учащиеся наших средних и учебных заведений и школ, с тем, чтобы познакомиться, узнать, рассказать, что же такое это за меморіал слави. Іван Олександрович – полковник у відставці. Отож, розповіді про бойові дії минулих років з його вуст лунають проникливо та відверто. Юнаки з захопленням слухали його. Эти мероприятия, конечно, нужны, естественно, так как молодое поколение должно ориентироваться хоть немного в истории, и они должны понимать, какие подвиги сделали наши предки и какова цена нашей свободы. Крім Івана Лавриненко, молоді люди слухали і офіцера міського військового комісаріату, який нагадав хлопцям про їх обов'язок перед державою. Мені дуже подобалось наше мероприятие, яке сьогодні було, так як я не з цих міст, я іногородній. Мені дуже цікаво послухати історію нашого, нашого Білгороднестровська, нашого краю, так як я мужчина і защитник сім'ї. Це повинно бути мужчині цікаво, і мужчині, і підростаючому поколінню повинно бути цікаво, так як це наша історія, це те, що було раніше, ми повинні знати про те, що було раніше. Про важливість та необхідність шанування пам'яті загиблих героїв та історичного минулого рідної країни саме молодим поколінням відзначив Іван Лавриненко. Нашим діткам треба розказувати, тому що деякі йдуть сюди як парк відпочинку, хоча це практично здесь кладбище і пам'ять тих людей, які віддали життя за нашу свободу, за наш город, за нашу життя. Сніжана Ільїна, Анатолій Лукянчук, Бессарабія ТВ. У селищі міського типу Чорноморське відкрили пам'ятник воїнам, загиблим у зоні АТО. На заході був присутній і губернатор області Максим Степанов, який наголосив, далі цитую, «Сьогодні ми відкриваємо пам'ятник бійцям, які загинули в антитерористичній операції, аби кожен українець, кожен мешканець Одещини пам'ятав тих, хто віддав життя заради нашої незалежності, свободи та єдності. Наша 28-ма окрема механізована бригада втратила 144 бійця. Майже 500 було поранено. Україна втратила тисячі. Наш обов'язок – допомагати армії, підтримувати бійців. І, на жаль, увічнювати славу про героїчні вчинки тих, хто не повернувся з війни. Адже герої не вмирають, допоки пам'ять про них живе. Про це йдеться у повідомленні прес-служби Одеської ОДА. Аби навчити юних українців поважати історію свого народу та віддати данину пам'яті героям попередніх поколінь, цією метою у Білгороднестровському проводять почесну вахту на меморіалі слави. До неї залучають представників учнівської молоді міста. Наші кореспонденти дізнавалися у городян, як вони ставляться до такого заходу. У багатьох містах нашої батьківщини є меморіали слави, до яких українці приходять, аби вшанувати пам'ять загиблих героїв, які відстоювали мирне небо над землею. У деяких населених пунктах біля монументів організовують почесні вартування. Не є винятком і Білгороднестровський. Ну, взагалі, починати треба, мені кажеться, із школьного віку, щоб вони це все, говорять, що треба впитувати з молоком матері, як би, ну, там. Моє мнення таке, що це треба, щоб не забувати нашу історію. Все одно це діди, прадіди, і пам'ятати те, що зараз відбувається, це одне, а те, що було, теж не можна забувати.
Пенелопа Анастасівна живе в Одесі. Там пам'ятних знаків та монументів чимало. Та біля них, у більшості випадків, теж несуть почесну варту юні городяни. А к нам приходять діти в морській формі, в такій формі, з буслатиками, і дежурять, несуть свій пост. І кожен раз цвіти, в нас все время носять цвіти, цвіти ко всім пам'ятникам. Так що дай Бог, щоб у вас теж так було. У нас це дуже добре. Не тільки представники старшого покоління вважають почесну вахту необхідною, а й молоді керманці. Ангеліна відзначає, що поважати минуле нашої держави вкрай важливо. На моє мнение, дуже важливо і уважати людей, які дали свою життя заради нас. Ну, я б, звісно, була б учасником цього события, тому що це дійсно важливо. Більшість запитаних нами городян відзначають, що саме школярам потрібно приймати участь у почесному вартуванні на Меморіалі Слави. Та усіх об'єднує ідея поваги та шанування історії України. Ну, це ж підростаюче покоління. Вони повинні пам'ятати, знати на майбутнє, своїм дітям передавати. Звісно, слышала. Я вважаю, що це нормально і правильно. А чому? Потому что это могли быть и наши братья, и наши родные. Так должно быть. Снежана Ильина, Виталий Солодухин, Бессарабия ТВ. 29 січня зранку у Білгороднестровській РДА відбулася апаратна нарада. Говорили про ліквідацію наслідків негоди та криміногенну ситуацію в районі. Більш розлогіше Тетяна Карпенко. Понеділок, 8 ранку. Посадовці Білгороднестровської райдержадміністрації зібралися на апаратну нараду. На початку Сергій Ільченко повідомив про ситуацію з електропостачанням у районі. З довідки РЕСу Білгороднестровського, що станом на 25.01 в всіх населених пунктах була подана електроенергія. Я хочу подякувати Добрівій Галині Володимирівні, Лаврику Михайлу Анатолійовичу за роботу во время цієї негоди. Ну і, звісно, начальнику нашого РЕМу. Далі обговорили плани на тиждень та заслухали звіт про стан забезпечення безперебійної роботи об'єктів житлово-комунальної діяльності Білгороднестровського району під час ускладнення погодних умов 17 січня. Для усунення недоліків залучалися аварійні бригади РЕМу, техніка сільгоспвиробників для розчищення доріг та не тільки. Не все добре було у Старокозацькій лікарні. Яка ситуація у вас з опаленням на сьогоднішній день? Все працює. Це працює? Відремонтували ви? Запускали той дизель, але там треба наладка, там треба фахівці для того, щоб наладити. Так, а куди ви зверталися з керівниками? Тільки до нашої громади і в колгосп наш. Дивіться, хочу сказати, повинен був приїхати з Білого. Я працюю тут з червня місяця. Жодного листа від Старокозацької лікарні стосовно забезпечення нормальним, безперебійним забезпеченням електроенергії в мене не було. Два роки підряд листи були. Я вам іще раз говорю, що за півроку, що я працюю, жодного листа я не бачу. Це раз. По-друге, у нас було скільки сесій за цей час районної ради? Дуже багато. Жодного клопотання на ці сесії щодо забезпечення генератором не було. Сергій Ільченко пообіцяв допомогти закладу у цьому питанні. Заслухали фахівців з управління освіти, які доповіли, що для шкіл та садочків закупили дизель-генератори. Але голова РДА доручив створити комісію для перевірки закладів щодо дотримання умов температурного режиму та харчування. Далі до трибуни піднявся начальник Білгороднестровського РЕМу Сергій Кочвар. Основна аварія відбулася в нашому районі. Високовольтні набори, не видержав нагрузки, об'єднання сломались і упали. В нашому районі тільки упали по району дві опори, по городу чотири, ну, наклонились і там переламались. Чотири опори напряження на 4 кВт. Медики звітували щодо ситуації з кору. На сьогоднішній день зареєстровано 31 випадок захворювання. Але Світлана Рябова зазначила, що є загроза і від дифтерії, тому треба проводити вакцинацію. Нужно сработать на опережение.
и привить подлежащих всех от дифтерии. Особенно это касается взрослых, потому что та вакцина, что у нас была, мы ее использовали для детей, взрослые у нас привиты очень плохо. Заслухали також і інформацію щодо криміногенної ситуації у Білгород-Дністровському районі. Та наприкінці наради підвели підсумки роботи у часи негоди. Треба переглянути свої плани, переглянути свої можливості. Ми дали відповідні доручення, дав відповідні доручення відділу освіти. Тепер у нас будуть генератори, дизель-генератори у всіх школах. Також треба по нашому центру, по дітям, центр. Да, центр реабілітації теж туди забезпечити його відповідним дизель-генератором, щоб у нас діти не залишилися без опалення. А так в цілому ми відпрацювали непогано. Я за це вам, друзі, дякую. Всім гарного дня, гарного тижня. Тетяна Карпенко, Анатолій Лукінчук, Бесарабія ТВ. На Ізмаїльщині завершили аварійні роботи з відновлення електропостачання. Як повідомляють у прес-службі тамтешньої РДА, станом на 15-ту годину 28 січня у всіх 23 населених пунктах Ізмаїльського району, які були знеструмлені внаслідок негоди 18 січня, є електроенергія. Над ліквідацією наслідків стихії працювали бригади місцевого РЕМ «Одесаобленерго» і добровольці з числа жителів. Останніми, де нарешті з'явилось світло, стали села Муравлівка та Комишівка. Там було пошкоджено понад 60 опор. Голова Ізмаїльської РДА Наталія Тодорова подякувала усім, хто відновлював електропостачання в районі та місцевим мешканцям, які з розумінням поставилися до ситуації. Ізмаїльський стадіон очікує на нове життя. Про це повідомив на власній сторінці у мережі Facebook мер міста Андрій Абрамченко. Вчора рішення сполкома був утверджений акт прямої передачі стадиона от ЧАО ДП городской громаде. И вот можно сказать, что со вчерашнего дня начинается отсчет времени, когда стадион будет, ну, реально получил новую жизнь. Конечно, здесь работы очень много. Этот проект рассчитывал несколько лет. Конечно, объем работы очень большой. Самая главная цель, чтобы наш центральный стадион стал местом, центром здоровья и местом активного отдыха измельчан. Вот именно в контексте этого и будут проводиться перечерные работы. Это площадки, это подъездные пути, это центральные аллеи, это освещение. Ну и много таких работ, которые будут связаны с комфортным пребыванием стадиона. Скорее всего, в этом году мы не будем устанавливать новые стульчики. Они планируются железными для внешних, для размещения не внутренних, а внешнего размещения. К сожалению, эти стулья изначально были поставлены для залов, поэтому пришли в негодность. Я уверен, что пройдет какой-то промежуток времени, и измаильчане также будут гордиться стадионом, как они гордятся набережными города Измаила, центральными парками, скверами на Ленинском бульваре. У Кілійському районі тривають роботи з відновлення електропостачання. Як повідомив на своїй сторінці у мережі Facebook голова тамтешньої РДА Павло Бойченко, 28 січня жителі Новомиколаївки отримали світло. У Приозерному та Старих Троянах роботи тривають. Стосовно Шевченкова, виставлені майже усі опори і частково натягнуті дроти. В планах подати електроенергію в будинки селян 29 числа. Така ж ситуація і по Омарбії. У Дмитрівці та Трудовому працюють ремонтники. Минулі вихідні для білгород-дністровських правоохоронців видались досить напруженими. Понад 100 разів вони виїжджали на виклики, як у місті, так і по району. Із них по 29 випадкам відкрили кримінальне провадження. Розлогіше – далі в сюжеті. На вихідні очікують майже усі люди. Нарешті можна зробити домашні справи, провести час з близькими. А ось для білгород-дністровських полісменів минулий уікенд видався досить напруженим. Понад 100 разів вони виїжджали на допомогу жителям міста та району. По 29 з них відкрили кримінальне провадження.
На эти выходные дни у нас было два происшествия, которые заслуживают внимания. Это разбойное нападение, которое было совершено в городе Белгород-Днестровский на магазин. И второе, это в районе мужчина и женщина в результате семейной ссоры, мужчина получил телесные повреждения. Перший випадок стався 28 січня. На спецлінію 102 зателефонував молодий чоловік та повідомив, що він пограбував магазин. Його замучила совість, тому він вирішив зізнатися у скоєному. Спочатку полісмени вирішили, що це чийсь жарт, адже голос був на підпитку. Сотрудники поліції прибув на місце. Увидели следующую картину. 22-летний житель района, житель села Выпасное, рассказал, что, будучи накануне в городе Белгород-Днестровский, он зашел в магазин с топором, шапку надвинул на глаза, как балаклаву, и ограбил магазин. Проверили эту информацию, так как сообщений больше похожих не было. Проверили эту информацию, оказалось, что заявительница, продавщица этого магазина, она не обращалась в полицию. Молодик розповів, що він був у стані алкогольного сп'яніння. Не було грошей, аби дістатися додому, тому вирішив пограбувати в магазин, в результаті чого розбагатів на 400 гривень. Після того, як трохи протрезвів, зрозумів, що накоїв. Значит, мужчина сейчас в порядке 208 статьи Уголовного процессуального кодекса Украины задержан по подозрению в совершении разбойного нападения. Сейчас решается вопрос о уведомлении его о подозрении в совершении данного преступления. Ну и также будет решаться вопрос о избрании меры пресечения. Того ж дня, 28 січня, ввечері стався ще один випадок злочину через зловживання алкоголем. Цього разу події розвивалися в селі Розкішне Білгород-Дністровського району. Чоловік та жінка, які мешкають разом, були на підпитку, між собою щось не поділили. Семейная пара, точнее не семейная пара, а сожители, мужчина и женщина, ей 45 лет, ему 46, они совместно употребляли спиртные напитки, между ними возникла какая-то ссора. Женщина в это время на кухне то ли готовила, то ли разбирала мясо, резала ножом. Мужчина к ней подошел, и она его ударила ножом в грудь, в результате чего проникающее ранение. Тут же вона визвала скорую, вона іспугалась, визвала скорую. Чоловіка у тяжкому стані відразу ушпиталили у хірургічне відділення. Жінці, коли оберуть запобіжний захід, загрожує до 8 років тюрми. Слідчі дії тривають. Исходя из вышесказанного, хотелось бы обратиться ко всем жителям города и района, чтобы они были более осмотрительными, когда употребляют спиртные напитки, чтобы больше таких происшествий у нас не случалось. Тетяна Коваль, Виталий Солодухин, Бессарабія ТВ. На кордоні між Україною та Молдовою правоохоронці затримали чоловіка, який перевозив наркотики. На выходные на пункте пропуска Староказачья сотрудниками полиции был задержан гражданин Украины, житель города Рени, который, находясь в автобусе Одесса-Кишинев, перевозил наркотические средства. У него было при осмотре выявлено и изъято шприц медицинский с веществом, похожим на опий, и зеленое вещество растительного происхождения, которое похоже на марихуану. Сейчас изъятые вещества направлены на экспертизу, по результатам которых и будет принято законное решение. Ведомости об этом событии внесены в единый реестр досудебных расследований по статье 309 «Незаконное хранение наркотических веществ». Чергова стрілянина в Одесі. Зловмисника затримано. 28 січня ввечері поліцейські отримали інформацію, що в будинку на Дніпропетровській дорозі лунають постріли. На місце події одразу виїхали патрульні. У помешканні порушника правоохоронці виявили великий арсенал зброї та набої, а також прилад для спорядження патронів. Підозрюваного затримали та передали слідчим. Обставини події з'ясовуються. Про це повідомляється у прес-службі патрульної поліції на сторінці у мережі Facebook.
За минулі вихідні прикордонникам Білгород-Дністровського загону вдалося затримати 12 осіб. Одразу шестеро з них ледь не стали жертвами власної безпечності. На відділі прикордонної служби Лиманське, де прикордонники за допомогою системи оптико-електронного спостереження спостерігали, як на Кучуганському водосховищі шестеро осіб перетнули державний кордон, який проходить якраз посередині цього водосховища. Ці особи були затримані, також притягнені до адміністративної відповідальності, і виявилося, що двоє місцевих жителів запросили до себе на вихідні дні четверо одеситів і разом вирішили порибачити і в пошуках найкращого місця для зимової рибалки перетнули державний кордон. Вони всі були притягнені до адміністративної відповідальності і також попереджені про небезпеку зимового рибальства, тому що зараз йде тепло і лід стає крихким. І це небезпечно відповідно для здоров'я. З особовим складом Ізмаїльського відділу поліції провели оперативно-тактичні навчання, під час яких правоохоронці відпрацьовували навички розшуку і затримання злочинців, встановлення місця їх знаходження, а також звільнення заручників. Подробиці дивіться в сюжеті. До чергової частини Ізмаїльського відділу поліції надійшло повідомлення, що двоє невідомих чоловіків в масках зайшли на оптову базу та, погрожуючи касирові пістолетом, забрали 50 тисяч гривень. Все відбувається по-справжньому та не слід перейматися. У столиці Придунав'я правоохоронці відпрацьовують навички протидії злочинцям. На території міста Ізмаїл сотрудниками Ізмаїльського відділу поліції совместно з сотрудниками Національної гвардії были проведены мероприятия по задержанию условных преступников вооруженных и освобождению заложников. Після цього умовні зловмисники зникли з місця події на автомобілі марки «Шевроле». У подальшому ті ж правопорушники нібито підійшли до таксиста, затягнули у свою автівку та поїхали. Ход цієї операції проходив непосредственно в місті Ізмаїл, тому жителі Ізмаїльського району и также Измаила видели данную ситуацию и возникали некоторые вопросы и немножко паника в городе Измаил. Поэтому для всех жителей, которые видели эту ситуацию, знают они, это были учения. Як зазначає начальник тамтешнього відділу поліції, навчання пройшли успішно. Правоохоронці діяли чітко і професійно. Вступники вооружені були задержані, а заложник был освобожден. В целом операции прошли успешно, имели место некоторые недостатки, которые в последующем будут не допускаться и устранены сразу на месте проведения данных операций. За словами Романа Галкіна, подібні навчання правоохоронці Ізмаїлу намагаються проводити регулярно, адже такі тренування та відпрацювання у подальшому позитивно впливають на роботу поліцейських. Олена Малоїван, Віталій Солодухін, Бессарабія ТВ. Ось такі новини підготували сьогодні для вас мої колеги. Ну а ми зустрінемось вже завтра. Як завжди, о 18:00 на телеканалі Бессарабія ТВ. На все добре та хай щастить!